Кропивничанин Олександр живе неподалік стихійного звалища на Балашівці. Не дивлячись на те, що поряд знаходиться старе кладовище, непотріб сюди місцеві жителі викидають вже півтора десятки років. От не бытове, ось пінопласт, поролон. Южно где-то, ну, или отдельно слаживать в контейнеры якісь. Тогда человек, який цим займається, він приїде, його забере. Потому що є люди, які цим займаються. Якщо у нас є база вторсирьо, яка це все перерабатує. Бутилки ПЕТ, оце все перерабатують. Положіть ви його віддельно. Не треба його скидувати в кучу, плітку, місце з пінопластом. Сміття звозять майже в промислових масштабах. Поки наша знімальна група працює, помічаємо авто чергового бажаючого виконати непотріб. Помітивши камеру, автівка зникає. Аби спіймати тих, хто викидає сміття у невстановленому місці, на ділянці чергують інспектори з благоустрою. Чатувати на порушників доводиться у кущах. На тих, кого ловлять, складають адміністративний протокол. Ми складаємо протокол, відправляємо його на адміністративну комісію. Штрафні санкції десь від 350 до 1350 – це фізичним особам. Якщо це людина, а такі є ФОП, то це до 1700. Поряд з несанкціонованим смітником є і контейнери, куди і мають викидати сміття місцеві мешканці. Проте таких свідомих жителів небагато, тож аби звалище не розросталося, сміття звідси постійно вивозять працівники комунального підприємства «Універсал-2005». Олексій Меркулов, телевізійні новини, CBN.